Добрий вечір. Є тут кратке відео о тому, як виробити відео. Є то називається «Відно духе». Ви можете поведати, що маєте на серці, на мобільний телефон. Потім тото відео послати на нашу адресу. Як хочете, аби тото відео було звернене на нашому каналі, на нашу офіційну адресу hiremendik.sk@gmail.com. А ми оттялтото робимо апгрейд на наш канал YouTube, а дамо то на портал. Також, в подстаті, який зараз скончим, там награвам то це з мобіл спеціальний, аби стіхапали, як це то да. Ви маєте поведати, маєте нечо на серце, або хочете.